Зараз я знаходжусь в урочищі Кадубець. Звідси і брала свій початок річка. Урочище Кадубець на мапі 19 століття. Кадубець – це невелика річка, яка брала свій початок біля гори Торша. А ось на цьому місці колись річка Кадубець утворювала острів. Тут ви можете бачити назву цієї вулиці. Як ми бачимо, колись на цьому острові були будиночки. Тут і тут текла річка Кадубець, а ось на цьому місці знаходився якраз цей острів. Кадубець був притокою річки Малий Уж, відео про яку ви можете подивитися, перейшовши за посиланням в описі. Протяжність русла була приблизно 4 кілометри. Позаду мене знаходиться місце, де колись Кадубець впадав у Малий Уж. Як ми бачимо, від цих двох річок нічого не залишилося. 9 червня 1879 року надвечір, десь о 7 годині, Кадубець вийшов зі своїх берегів. Тоді була дуже велика злива. За 3 години рівень води в ньому зріс на 3 метри, затопивши нинішню площу Курятовича. Тоді його долю було вирішено. Зараз про колишній Кадубець нагадує лише одноіменне урочище біля підніжжя гори, звідки він брав свій початок, і вулиця Яроцька, неподалік його гирла. Ну що ж, друзі, дякую всім за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. А також не забувайте писати в коментарях ідеї для наступних відео. Всім до нових зустрічей!